Далі переходимо до іншої теми. Отже, говоримо про те, що у Німеччині пропонують відправити білоруських біженців до України. Найбільша фракція німецького Бундестагу пропонує залучити саме нашу країну до розв'язання проблеми біженців на білорусько-польському кордоні. Соціал-демократи хочуть, аби мігранти чекали в Україні розгляду їхньої заявки на притулок в ЄС. І про це говоримо із Мілою Мельничук, економістка, економіст-міжнародник з нами прямим зв'язком. Вітаємо вас, Міло, доброго вечора, дякую, що долучилися. Доброго дня, дуже приємно. Так, я попрошу вас оцінити ось це запропоноване рішення від Німеччини, де, власне, пропонують, аби мігранти чекали в Україні, у нашій країні розгляду їхніх заявок і акцентують, що так, ми можемо дати чітко зрозуміти, що не кожен біженець автоматично потрапить в Євросоюз, пояснюють ідею у Німеччині. Чи правильно розумію, що ці мігранти можуть просто залишитися в Україні? Ну, по-перше, просто залишитись вони не зможуть. Є і Служба безпеки України, є і міграційна політика України, де є якийсь термін, який не можуть просто взяти, і вони і залишаться. Вони будуть депортовані у разі, якщо це буде неприйнятим рішення. Дивіться, дуже цікавий такий факт. По-перше, Україна вже прийняла 5 тисяч біженців після афганської кризи. Ми це пам'ятаємо. Це було досить ефективно, і такої соціальної напруги не виникло, хоч багато було критики цього рішення. Що мені дуже так не подобається в цьому рішенні? Не подобається відсутність консультації з Україною, відсутність допомоги з боку європейського, з боку ЄС щодо побудови лагерів та інфраструктури для цих біженців. Це така дуже зненацька позиція. І виглядає так, що Європейський Союз хоче вирішити свої внутрішні проблеми за допомогою України. Дивіться, є проблема у чому? Просто вислати біженців до України – це є порушенням міжнародного права, а саме Дублінської конвенції, статті 2 та статті 6. Якщо біженець приїхав до певної країни з не Європейського Союзу, він там залишається і має право подавати клопотання. Так? Але чому проблема? Польща прийняла свої закони. Зараз польське законодавство, воно вище, ніж законодавство Європейського Союзу. Це є великою проблемою, як кризою у середині ЄС. І таким чином вони не хочуть взагалі Дублінську конвенцію виконувати. Тобто Польща тепер сама вирішила ось такі відповідь на ці гібридні загрози видати сама. Тобто ми бачили, що оця політика мультикультуралізму, вона є слабкою. І це є слабкою місцем, слабким місцем європейської політики безпеки. І бачачи, що вона не здатна була передавати усі теракти, які були, це було дуже неефективно, то Польща вирішила просто взяти, порушити міжнародне право, порушити норми Європейського Союзу, усі закони, і почати діяти, захищаючи свої національні інтереси. А Німеччині, ні деякі німецькі політики вирішили це питання розв'язати за допомогою України. Дивіться, у нас пандемія, є проблема коронавірусу, є проблема і загострення відносин між Русією і Україною, і ми зараз мусимо вести перемовини щодо купівлі енергетики з Білорусі. Окрім того, ще є багато питань, і таким чином Україна зараз втягнута в цю гібридну Польщею та Білорусі в цю кризу Європейського Союзу. В мене таке питання. Я не проти біженців. Розумієте, є багато прикладів, де біженці дуже гарно інтегрувалися, вони допомагають економіці України. Є дуже багато видатних біженців, які займаються і культурою, і навіть розвитком закону в Україні. Це не є проблема. Проблема друга. Чи зможе наша влада використати усі важелі і зробити цю кризу якось для інтересів України. Тобто зараз ми можемо грати і можемо виграти в цій кризі. Треба надавити і треба питати, чи Європейський Союз візьме Україну у свої члени. Бо зараз Україна виглядає більш спроможною, ніж Польща. Тобто, але розумієте, з позиції Дублінської конвенції ми не є безпечною країною. У нас самих є війна, є багато переселенців. Тобто це порушення міжнародного права. Однозначно, одностаточно. Для мене є цікавий момент, чи зможуть наші політики використати цю кризу на користь нашої інтегрованості в Європейський Союз чи ні?
Міла, невеличке уточнення, тобто, наскільки я зрозуміла, відповідь України має бути досить такою жорсткою, мусимо використати на свою користь цю ситуацію і навіть надавити, ви сказали таке слово, на кого, поясніть, будь ласка. Я зараз скажу, ми мусимо сказати, що ми не є проти розміщення біженців, що ми можемо в цьому якось приймати участь, але треба розуміти, перше, бюджет, друге, яка буде дана допомога Україні, чи то того варте, які будуть гарантії і забезпечення інтеграції України в Європейський Союз. Бо бачите, ми вже є складовою безпеки Європейського Союзу. Якщо за допомогою нас вирішується питання, тоді давайте нам конкретні шляхи для того, щоб ми війшли, ми спроможні бути краще, ніж Польща, виконувати норми Європейського Союзу. Бачите, там є такі проблеми, що Польща може і вийти, але я взагалі не думаю, що вона може вийти. Але є такі спекулятивні моменти, і зараз Україна може цим скористатися. Тобто треба жорстко захищати свої національні інтереси, окреслити проблему, що це нам буде дуже дорого коштувати, і ми маємо розуміти, що за це ми отримуємо. А не просто так, що нам скажуть, ЄС – це добре, виконувати, бо вам так сказали. Міло, я вам дуже вдячна за вашу влучну фахову думку. Міла Мельничук, економіст-міжнародник, була з нами на прямому зв'язку. Нагадаю, у Німеччині пропонують відправити білоруських біженців до України. І почули думку спікерки, експертки, що Україна може використати дану ситуацію на свою користь.